Не платять за паї. На Київщині в селі Вільшанська Новоселиця близько 100 людей вже 2 роки не отримують орендну плату за землю. Причиною затримки виплати грошей стала незаконна заміна керівника кооперативу, який очолив його після таємних зборів. Місцеві вважають це рейдерським захопленням та чекають на допомогу від влади. Біля Вільшансько-Новоселицької сільської ради сьогодні людно. Жителі з'їхались обговорити земельне питання. Вже 2 роки пайовики СВК Новоселицьки не отримують грошей за свою землю. Все почалося після того, як у квітні 2019 року на зборах, про які не повідомили заздалегідь, було обрано нового керівника кооперативу. Збори були незаконні. Нас вони не повідомили. Ми в цей час були на полях, працювали, сіяли. І вони потім зробили ці збори і зробили протокол. Відтоді керівником сільськогосподарського кооперативу Новоселицький стала Наталія Войтенко. Більшість пайовиків не визнали нове керівництво і до сьогодні не отримують гроші. Пані Наталя сплачує оренду тільки тим, хто переуклав з нею договір, щоб пролити світло на ситуацію та зрозуміти, хто за нею стоїть. Група адвокатів провела розслідування. Те, що ми показували, це люди напряму пов'язані, ще раз повторюся, з екс-керівником Офісу президента Андрієм Богданом, діючим головою аграрного комітету Верховної Ради Миколою Сольським, іншими там представниками партії «Слуга народу», окремими. Під час розслідування адвокати знайшли схожі проблеми в усій країні та навіть склали схему захоплення земель. При цьому вирішити питання через суд селянам не так легко, кажуть експерти. Бо, за їх словами, сотні юридичних осіб також є зацікавленими у справі. Просування, скажімо так, рейдерського захоплення по судовій гілці влади. Тобто, щоб, якщо адвокати працюють там, оскаржити незаконні реєстраційні дії, то суди або затягуються, або купуються. Адвокати неодноразово звертались до президента України з проханням розібратися у земельних проблемах. Втім, вирішення ще не дочекались. До стурбованих селян сьогодні завітала лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Вони скасували як положення про цінні землі, так і заборону їх продавати. Тобто, коли вони приймуть цей земельний кодекс, продавати можна буде все, включаючи ліси, водойми і так далі. Представники селищної ради разом з адвокатами передали Юлії Володимирівні документи, що підтверджують їх права. У відповідь політик пообіцяла втрутитися у ситуацію та підняти це питання на державному рівні. Новини «Правда» тут.